Паління несе загрозу для здоров'я і не лише того, хто палить. За попередніми висновками експертів, саме недопалок цигарки став причиною пожежі на вулиці Чкалова. Пожежних до 9-поверхівки по вулиці Чкалова викликали місцеві мешканці, стурбовані димом, що валив з балкону однієї з квартир. Сусіди повідомили, що всередині помешкання може знаходитися 8-річний син господарів, а самі дорослі, скоріше за все, на роботі. Тож рятувальники в першу чергу кинулися з'ясовувати, чи є в квартирі дитина, аби у разі необхідності прийти на допомогу. По результатам розвідки було встановлено, що дитина самостійно вийшла з квартири, в квартирі пожар балкона на третьому етажі. Було прийнято рішення подати ствол на тушення пожару зі сторони квартири. Завдяки ранньому виклику і оперативності пожежних вогонь не встиг надто розгулятися. Більшою частиною постраждав балкон та лише частково кімната. За попередніми висновками експертів, займання відбулося на балконі. Ймовірніше за все, через кинутий з верхніх поверхів недопалок.